Радіо на дотик. На дотик. Отже, друга частина. Вітаємо всіх, хто щойно долучився до нашого медіафоруму, який має назву «Хто тобі медіа?». Ми говоримо про споживача відповідального, вимогливого, цікавого і сучасного споживача медіа, і як робити таке медіа, як творити таке медіа. І друга частина, вперше ми говорили про віжн, а в другій ми говоримо про радіо. Бо на загал це присвячено діяльності нового, свіжого проєкту «Віжн Радіо на дотик». Проєкт, який реалізується громадською організацією «Мейнстрім» за фінансової підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Про радіо ми говоримо, ну і дуже хочу подякувати, і дякую, обласному центру молоді, де відбувається наша сьогоднішня зустріч наживо. І нас можна бачити і чути в Ютубі і на Фейсбук проєкту «Віжн Радіо на дотик». Спасибі всім, хто з нами, готовий думати, відчувати і слухати, тому що зараз якраз про радіо. А тут на сцені наразі люди, які навчали робити радіо. Наші медіатренери і ученики школи, які весь час працювали в онлайні, були на екранах. А сьогодні ми можемо їх побачити наживо. І це у нас таке гарне свято. І одразу після цієї частини відбудеться вручення сертифікатів ученикам, ученицям медіашколи на дотик. Але почати прошу з того, щоб медіатренери поділилися своїми враженнями. Це було 2 місяці навчання, напружені, емоційні, цікаві, з домашніми завданнями. Власне, як воно навчати робити нині радіо? От про це спробуємо поговорити із Павлом Мірошниченком, медіатренером, Наталією Островською, Андрієм Куликовим і Володимиром Носковим, який в нашій тут на сцені. Ну і Ірина Коваль, сподіваюся, нас буде чути, бачити, а потім долучиться до обговорення про творення сучасного радіо, в тому числі місцевого. А починає Павло. Ділитися враженнями. Ще й з мікрофоном, який не працює. Так. Увімкнути? Тоді ми зараз забираємо. Ану, є? Є. І другий не працює. Давай свій, Оля. А у мене прив'язаний. А, прив'язаний. Ану. От так. А працював, так, до цього? Є? О. О. І цей буде працювати. Злякався власного голосу. Так. Це якраз про голос. Радіо, бо це про голос. Так. Так. Не власне, боятися. Якщо говорити про 2 місяці, то, щиро кажучи, не віриться, що вони так швидко сплинули. І я, мабуть, почну з найголовнішого. Хочу ще. І я сподіваюся, що учні і учениці медіашколи так само прагнуть цього. От вони всі кивають активно. Тому що радіо, я глибоко переконаний в цьому, тим паче те, яке заявлено як незалежне і прагне бути незалежним, не може не закохати в себе. І у нас, крім домашніх завдань, в медіашколі були ще і лабораторні заняття. Я хочу подякувати всім своїм колегам, які і по вівторках, і по суботах приходили і навчали наших учнів і учениць премудростів, так, радіо, це і Сергія Кучеренка, і Альону Бугайченко, зокрема, я хочу їм подякувати за те, що вони були з нами, і сприяли набуттю вмінь і навичок. Тому, знову повертаюся до того, з чого почав. Хочу ще, нехай буде, тим паче, що стільки ще питань лишилося поза курсом, тобто можна ще продовжувати. А це освіжило твою особисту закоханість в радіо? Так. Якраз до дня Міжнародного дня радіо. Ага, ні, дня ні, радіо, ні. Так. Це було напередодні дня закоханих. Так. Я допис зробив у Фейсбуці, що це дійсно круто відчувати причетність до проєкту, в якому працюють такі світлі, професійні і гарні люди, які здатні змінювати все довкола на краще. Спасибі, Павле. Андрію.
Я би підправив слово «навчати», тому що йдеться не стільки про навчання, як про обмін досвідом. І найкраща людина навчається, на мою думку, не коли слухає, а коли думає. Тобто це вже другий етап. І коли вона втілює те, що вона надумала у життя. Тому справжнє навчання ще відбуватиметься попереду, коли функціонуватиме, діятиме оце радіо «На дотик». І, звісно, «На дотик» – це дуже символічно, тому що я, наприклад, винайшов таку формулу, що у нас наше завдання не виконано, доки ми не підійшли до предмету дослідження, принаймні на один крок ближче, ніж це абсолютно необхідно, і не помацали його. І поки ми не поставили принаймні на одне запитання більше, ніж це видається абсолютно необхідним. Так що будемо і далі працювати разом. Оце про на одне запитання більше, ніж здається необхідним, дуже важливо. Це про продовження. А про слухання і думання – це про громадське радіо. Зокрема, але не тільки. Дякую. Наталю. Дякую. Я хочу перевідкрити завісу. У нас було дві групи. Одна – громадські активісти, а друга – медійники або майбутні медійники. Так от, неймовірно було приємно працювати з одними і з іншими, особливо з небайдужими людьми, які настільки активно брали участь у всіх наших заходах. У нас був і брейн-ринг, і багато творчих завдань, і неймовірно було приємно, зворушливо, що люди дійсно приділяли цьому стільки уваги. І найбільше мене здивувало, мабуть, тому що ми онлайн уже працюємо майже цілий рік, але ось саме на цій медіашколі настільки відчувалася енергетика, наче, знаєте, воно не онлайн, настільки ось воно і екран передає всі ці емоції. І остання вікторина буквально, і весь цей драйв відчувався, і змагальний ефект, і наскільки, чому навчились, чому не навчились, і наскільки здружилися. Я сподіваюся, що дійсно будемо продовжувати спілкуватися, ділитися досвідом, знаннями. Я дуже рада, що це сталося в моєму житті. Дякую. Наталя сказала про громадських активістів і майбутніх журналістів, майбутніх медійників. А колишні медійники є, на твою думку? Ні. Думаю, що ні, немає, звичайно. Так. Андрій має іншу точку зору, так? В душі. Після Володі. А зараз Наталя ще сказала, знаєте, яке слово? Небайдужі. А я як головний по небайдужих. Так, да, програма «Небайдужі». Володимир робить радіо. У мене просто проєкт називається «Небайдужі». Одразу. Це на правах реклами. Так, так. Да. Настільки тут все взаємопов'язано, і перша панель, і друга панель. От говорили про картинку радіо. І так філософствували, головного не сказали. Картинку хто створює? Живі люди, які живуть у різних містах, у різних селах. Так, з різних куточків України. І от важливо, щоб саме ці люди, ці голоси створювали цю картинку. Це як мозаїка. От якщо ми не будемо відчувати, чим живуть ці голоси, а будемо їм нав'язувати, і будемо говорити, як їм треба жити, там, чи ще щось таке, да? А ми не будемо їх чути і не будемо чути досвід, про який, власне, тут вже говорили, що важливо ще мати досвід, тоді не буде ось цієї реалістичної, повноцінної картинки радіо. І тому я додаю до вашого дискурсу, до вашої дискусії, це саме голоси і звуки. Тобто ви багато говорили, що ж первинне, тексти, картинка, там ще щось, да, а чи звук, але про звуки і голоси ви майже як телевізійники з досвідом тому не говорили. Тому що це у нас друга панель, і тому що вдруге да. Ми говоримо. Так от, насправді я теж про це думав. Ну, знаєте, для мене ще я так переконався, що все-таки радіо неможливо навчати в онлайн, скажімо так, в онлайн форматі. Тобто це у нас як була парадоксальна. Ви знаєте, це як любов крізь скло.
Ага. Ну, як все-таки я дуже мрію і дуже цього хочу, щоб ця пандемія завершилася і щоб ми навчали і ділилися своїм досвідом наживо, тому що хочеться показати руками, як це робиться, голосом показати. Хочеться, щоб вони більше самі пробували, бо лекції це добре дуже. Але це не означає, що ми не старалися, не танцювали, не співали, історії не вигадували, не оповідали. Да? Ми старалися дуже, і я дуже радий, що у цьому проєкті був відгук. Ага. От мені дуже просто, я настільки захоплювався активністю Дарини, активністю Андрія. Тут Андрій мені вже купу ідей своїх розказав, але я сподіваюся, Андрій, я маю на увазі Волошенюк. Не Куліков, а Волошенюк. Так, Волошенюк, так. І я сподіваюся, що і у активних наших учасників проєкту вистачить не лише на ідеї, а і на реалізацію їх. І тільки тоді, коли ви включите свій мікрофон особистий, коли ви зробите свої наговорки, начитки, запишете інтерв'ю, тільки тоді ви зможете осягнути, що таке радіо, і тоді ви на власному досвіді будете навчатися. Тому я кожному із учасників і учасниць бажаю терпіння, бажаю постійно зростати і постійно вчитися. Ну, це класно. Дякую, Володю. Мікрофон Андрію. Андрій хотів сказати щодо колишніх. Відповідь на дуже багато запитань залежить від того, що мають на увазі, вживаючи те чи інше слово, ті, хто ставить запитання. І якщо Оля запитує, там, чи медійники колись припиняють бути медійниками, тут потрібно справді знати, що в даному разі медійники. Тому що в мене є дуже багато прикладів, я гадаю, для вас вони відомі, коли так звані медійники переходили в іншу галузь діяльності і перетворювалися, умовно кажучи, із друзів на ворогів. Але при цьому, якщо ми медійником або медійницею визначаємо людину, яка в принципі впливає на творення медіаполя, вони залишалися гравцями на цьому полі, тільки в іншій іпостасі. Ну, більшість наших колег, котрі поставали народними депутатками і депутатами, до галузі нашої роботи повсякденно ніяк не повернулися. Ті, хто повернувся, вони ніколи не були насправді народними депутатами. Вони просто тепер медійники у наглядових радах і все. Вони медійники в наглядових радах, вони повтрачали живий зв'язок. Вони перетворилися на, як кажуть, Україна має з об'єкта перетворитися на суб'єкт. Та, от вони перетворилися на суб'єктів в іншому вимірі. Якщо раніше вони, умовно кажучи, створювали новини, то тепер ними користуються, щоб творити новини. Та? Коли Володя каже, ми вигадували історії, тут теж питання в тому, що він має на увазі. Тому що ми не вигадували історії, ми знаходили історії, та? І ми вигадували або винаходили, в який спосіб їх використати в нашій роботі. А практично, ну, за моїми підрахунками, 97,8% історій, які пролунали, це були правдиві історії. Просто ми на них дещо по-інакшому подивилися. Ну, от. І це є один із ключових моментів – подивитися на історію по-інакшому, ніж ми зазвичай на неї дивимося. Мені здається, що з погляду корисності для суспільства, а наступне слово – це насправді вигода для суспільства і для багатьох-багатьох людей. От коли ми дивимося на це і популяризуємо варіанти розв'язання проблем, тоді ми своєї мети досягаємо. От. А щодо, ну і взагалі, треба йти геть від оцих всіх запозичень, бо клінінгова компанія, медійна персона і так далі, і так далі. Українською? То, ну, клінінгова компанія — це медійна персона.
Та по-різному можна. Та є теж запозичені, але давні слова, як от персонаж, наприклад, там, і так далі. І коли я чую фейкові новини уже не перший рік, я думаю, що це абсолютно вигаданий термін, бо я, наприклад, зростав в Україні фейкових новин. Ну, де 80% новин були або не справжні, або неправдиві. А тепер ми спохопилися, ах, фейкові новини, ах, така незвичайне явище, з ним важко боротися, напишемо багато дисертацій, візьмемо багато грантів, зробимо там ТС 5-10. Слово насправді було спочатку. Не картинка була спочатку. Друга чому? Панель про те, що тому що картинка, слово, як ми її сприймаємо, багато в чому формується без нашої участі. Вона є. А для того, щоб пролунало слово, потрібно докласти зусиль. Так от, у вимірі докладення людських зусиль слово було все ж таки перше. Дякую. Можна ще? І тут на, зараз там, Іру Коваль ми маємо послухати. Одна секунда буквально. Так. Навіть було написано, і спочатку була тьма, да? А це одне, а друге, я вже стільки експериментував із студентами, а зараз Іра теж буде, можливо, про них говорити, про те, що звуком можна передати і смак, і картинку, от ви і навіть колір, просто собі, і колір, і все. Ви просто навіть не уявляєте, наскільки звук може викликати в мозку людей купу асоціацій. Зараз послухаємо Іру Коваль. Іронька, ще раз вдячні, що з нами в святковий день, і поділитися враженнями про, ми тут заговорили все-таки картинка чи слово, слово – голос, люди – голоси, ось тут це пролунало. І кохання через скло, як сказав Володимир, як навчання майбутніх радійників. Отже, що поділіться своїми враженнями про радіо, закоханість в нього і можливість його робити сьогодні. Місцеве, цікаве радіо з голосами, кольорами, думками і словами. Олю, і я хочу привітати всіх, все шановне панство, абсолютно всіх, і Володю, і пана Куликова, і вас, Олю, і всіх учасників, і подякувати вам. Подякувати вам за те, що ви робите таку надважливу справу. Ви, ну не те, що ви спонукаєте, а ви долучаєте молодь до того, як сказав пан Куликов, щоб думати. Думати і вести дискусію, не нав'язувати молодь якісь свої там парадигми, свої якісь там, я не знаю, думки, а обмінюватися ними. Як Оля любить говорити, оцей мозковий штурм. Але, направду, це працює, ми з вами це знаємо. І в цьому, ну, народжуються нові ідеї, нові смисли. Щодо того, чи першим було слово, чи що було, ну, мені важко це сказати. У сучасному медіапросторі я би сказала так, ну, це такий вже гібрид, це таке так, мультимедіа. І тут, я не знаю для себе навіть, як би я визначилася, бо я, наприклад, люблю дуже і фотожурналістику, хоча я радіожурналіст, але я дуже люблю фотожурналістику, і відео я люблю. І навіть я навчилася, мені було цікаво знімати якісь, ну, короткі сюжети, але якщо... ну так, чесно, ну, якщо поклавши руку на серце, я б сказала, що все ж таки слово такі, ну, з паном Куликовим я не можу не погодитися. Чому? Ви подивіться, навіть сучасні телеканали, вони ж використовують радійні формати. А ми про це завжди кажемо. Весь суспільно-політичний напрямок, ну, це, на це, ну, наше радіо не тільки говорить, але й показує. Так. Ну, це правда. Я, на жаль, я вас нікого не бачу, я тільки чую. І чую ехо, ну, сподіваюся, так, що ви мене чуєте. Дуже добре, і бачимо, дуже добре. І якщо можна, тоді відповідь на питання про яке тоді потрібно радіо місцевому споживачу. Від Ірини Коваль, яка працює зараз в UA Донбас, яка працює в Сєвєродонецьку. Що треба споживачу там? Як робити там відповідальне радіо, яке може впливати і змінювати ситуацію? Ну,
Ну, дивіться, ну, з геббельсівською пропагандою боротися, ну, у нас не такі бюджети. Нам просто потрібно чесно інформувати нашого слухача і давати корисну інформацію, ту якої він потребує. Це по-перше. По-друге, ми мусимо виходити на інший рівень, на іншу парадигму. Оце, розумієте, це от кліше, як говорив в попередній панельній дискусії філософ про те, що там центральні ЗМІ, він згадував. От дивіться, оцю парадигму в Україні потрібно змінювати. Немає бути в демократичній країні центральних ЗМІ і якихось нецентральних ЗМІ. Розумієте, не може бути такого явища. Що стосується місцевих саме ЗМІ, таких локальних, ми мусимо працювати передусім на громаду. І підуть мої студенти, які навчаються, які приїхали з тимчасово окупованої території, вони приїхали сюди, щоб тут навчатися. Я їх запитую, звідки ви брали інформацію, бо дуже важко пробитися на окуповану територію. Вони говорять, ми слухали Радіо Пульс. Розумієте, для мене це, я не дарма сюди приїхала і не дарма тут працюю. Стільки років я б могла поїхати у Київ, у Польщу, будь-куди. Але, я зробила свій вибір і, це дуже цінно, що люди слухають нас. І що люди, ми не спростовуємо фейки, ми просто даємо інформацію, різну інформацію. І розважально в тому числі, люди потребують і тих розваг, і якоїсь критики, і такої прикладної інформації, як оформити пенсію, як отримати паспорт. Люди не знають, бо ми ж на тимчасово окупованій території, на жаль, людям дуже важко здобувати цю інформацію. Ось тому ми маємо бути максимально корисними для людей. От і все, чути цих людей і бути майданчиком для того, щоб на цьому майданчику всі прошарки нашого суспільства могли спілкуватися, і отой московий штурм, і отой обмін, і виробляти якісь в громаді рішення, які поліпшували наше життя тут і завжди, я так думаю. До цих процесів. Спасибі, Іро, величезне, спасибі за роботу, яку ви робите, і спасибі за те, що сьогодні з нами. Зараз я пропоную послухати учнів школи. Чи хтось хоче зреагувати із того, що почули? Володя? Можна коротко. Так. Насправді проблема, останні слова Ірини про те, що люди мають відчувати, що це і їхній майданчик, вона стосується не лише Донбасу, а і усієї України, коли у мене кілька років є досвіду продюсування теж у Харкові радіо, і люди на місцях, вони не мають звички між собою проговорювати публічно проблеми. Коли запускали дебати або дискусійні програми, виникла проблема, це те, що люди не хочуть поруч сідатися, пліч-опліч сідати у мікрофона і в прямому ефірі говорити. От так просто через інтернет чи окремо через прес-центр, прес-зали. Це можна робити, обкидати одне одного враженнями різними. Судженнями. А от просто взяти і конкретно і емоційно, але все-таки конкретно, аргументовано відстоювати свою позицію, отут виникла реальна величезна проблема. І я думаю, що це насправді не лише регіональна проблема, а і національного масштабу так само, тому що ми які ток-шоу переважно бачимо? Емоційні, так? Де говорити не про конкретику більше, а одні емоції, коротше кажучи, зашкварти, що називається. Тому попереду ще у нас якраз оцей шлях на майданчиках інформаційних, на радіо, на телебачення, навчитися чути один одного і проговорювати те, що у нас є. І Андрій, коротко, і слухаємо учнів. А Ольга і Павло? Ні? Наталя, перепрошую, Наталя. Ні? Починайте.
І оце проговорювати і навчитися, для цього існує місцеве радіомовлення, яке має бути доступне навіть до того, що десь у громаді є маленька радіостанція, на яку ввечері після робочого дня приходить людина, відчиняє її, сідає біля мікрофона і ділиться своїми враженнями про те, як вона провела день. Кого вона бачила, що нового вона дізналася, дає поради і так далі, і так далі. Для цього у нас, в принципі, є закон про мовлення громад, який, втім, сконструйований так, щоб мовлення громад було підпорядковане суспільному мовленню. Я гадаю, що в цьому виявляється острах, який суспільні і комерційні мовники мають перед мовниками так званого третього сектору. У нас поки що поняття третього сектору лише починає входити в обговорення, але у багатьох-багатьох країнах він існує. Це ні комерційні, ні державні, там через ризику суспільні. Це ініціатива знизу, це така штука, як радіо Vision Radio, на дотик. От, і це те, коли людина, перепрошую, знизу приходить. І вона приносить таке розмаїття потрібних своїй аудиторії тем, що дуже рідко, коли централізоване планування здатне з цим впоратися. От, тому я гадаю, що коли ми ведемо мову про обмін думками, тут питання в тому, щоб зробити слухачок і слухачів, умовно кажучи, співвласниками і співвласницями, співкерівницями і співкерівниками, бодай в тих межах, де вони можуть і вміють визначати тематику. І ще одне міркування щодо місцевих, там, центральних і так далі. Можливо, термінологія неправильна, але посутньо воно є. І воно є в тому числі в демократичних країнах, окрім хіба що Сполучених Штатів і Канади, ну про Китай я не знаю, за рахунок їхньої величезної території. Та у Британії є центральне і місцеве, у Франції, в Німеччині є. Але центральне ретельно шукає серед місцевих тих, хто найкраще виконає функцію обслуговування цілої країни на конкретних прикладах. І якщо, скажімо, на радіо або телебаченні BBC чи комерційному каналі в Британії потрібно зробити серію на ту чи іншу тему, то це не роблять у Лондоні. Це звертаються до якогось місцевого відділення, місцевої, ну, буває, що і в Лондоні, але на конкурсній основі, та, тому що кваліфікація місцевих людей, по-перше, майже така сама, іноді вища, іноді однакова, іноді нижча, ніж тих, хто працює в Лондоні. А по-друге, вони можуть запропонувати такий поворот, зумовлений місцевою специфікою, який буде цікавий і незвичний цілій нації, в той час як із центру несподіванки дуже рідко. Наталю, Володя, зараз поки Наталю. Поки ми не забули проговорити, це дуже важливо. Наталочка, вибачте, будь ласка, тому що забудемо. А з чим я зіштовхнувся, коли почав їздити в Либинку, радіостанції, які ведуть мовлення у громадах, переважно, значить, засновниками радіостанцій є або там районні ради, або ж засновниками є ОТГ, так? І вони реально бояться зробити крок вліво, крок вправо, окрім того, що хвалять свого очільника, діяльність апарату і так далі. І от я те, що побачив, це просто от, такі осередки паркетного радіо, пережитки от реально радянських атавізмів. І про це треба думати, яким чином уникнути цього ризику. А другий кейс, який мене просто вразив, це у Львівській області, теж я про нього розказував, живе такий собі в гірському селі дідусь, йому
70 років, здається. Значить, у них Укртелеком відключив дротове радіо. А дід не хотів з цим миритися. Він купив посилювач, він завів дроти в кожну хату, транслює суспільний мовник і служби своєї місцевої церкви, а також концерт на замовлення, ну і місцеві новини. Оце мені здається от про те, що Андрій розказував, що він там з ними ділиться якимись своїми враженнями, поезіями місцевих там, як сказати, самородків, да, чи... Ну, коротше, оце живе радіо. Пасибі, Володю, Наталю, якраз може до наших учнів, чи можуть вони робити такі осередки дротові? Так. Дякую, я також хотіла продовжити цю думку. І якраз місточок від неправдивих новин і важливості ініціатив знизу. Ми побачили такий цікавий симбіоз, от коли розглядали багато тем, пов'язаних з фактчекінгом і аналізом, як якраз розпізнавати ці неправдиві новини, так на що звертати увагу, які там маніпуляції відбуваються. Але найголовнішим насправді є не це, а як через радіо, саме через місцеве радіо, ми можемо просувати позитивні сенси, щоб саме цих неправдивих новин було менше. Саме порушувати теми, які нас цікавлять, проблеми, які нас цікавлять. Тоді, можливо, у цього негативного контексту неправдивих новин буде менше, а якщо ми будемо ще вміти їх аналізувати і розпізнавати, то ми взагалі будемо захищені. І до важливості ініціатив. Наскільки ми були приємно здивовані не тільки активністю, а й ініціативами наших учнів, які пропонували ідеї, найрізноманітніші теми, теми, пов'язані з місцевим життям і з проблемами, які треба розв'язувати, і з різними моментами, пов'язаними з власним удосконаленням, так як себе удосконалити з точки зору там ораторської майстерності і різних тем. Тобто це якраз той рух знизу, який, можливо, є найважливішим, тому що він є, буде і свіжим струменем, так і трошки розширить цю ініціативу. І попри те, що я говорила, що дуже добре у нас проходило онлайн, але наскільки сьогодні було приємно розвіртуалізуватися і побачити наживо учасників, відчути все-таки вживу. Ну, хочеться так, щоб такі навчання проходили вживу. І сподіваємося на продовження. І щодо продовження, на останньому занятті якраз дуже всі цього бажали. Сподіваюся так, що хоча б стосовно продовження діяльності радіо, так і тим проблем, які будуть порушуватися, і саме подкасти, і ідеї наших учнів, ми, сподіваємося, почуємо також далі в ефірі. Я попрошу Павла сказати, якщо хтось хоче із учнів, покажіть, що ви це хочете, піднімайте руку, кому передати мікрофон. А Павло зараз, якщо можна, озвучить спільну позицію тренерів, бо окрім сертифікатів, які будуть зараз вручатися в перерві і нагороджуватися ще подарунками радіо, є спецпризи, так, Павле? Павле не готовий, так? Я не готовий. Маєте на увазі, кого із учнів хотіли відзначити найбільше? А я тоді скажу, що це за спецприз. Ага. Просто я знаю, кого ми обрали, але про спецприз я нічого не знав. А, про спецприз тоді скажу я. Да. Мені здається, що нас підтримують навіть учні-учениці медіашколи, тренерів мається на увазі, у виборі. Нас найактивніших учнів, які зарекомендували себе як талановиті і нестримні пошукачі себе в цій професії, це Дар'я Сукач і Андрій Волошинюк. Вони стають володарями. Суперприз. Ви згодні, так? Ну, ми подумали, що окрім того, що отримують кожний ученик активний, який виконував завдання, який сумлінно брав участь в навчанні і показував цікаві результати, кожен отримує блокнот, чашку, сумку, в сумку сертифікат, в сумку блокнот і чашку. Без ручки? Перо. Блокнот, чашка. Значить, з ручкою, ручка, мабуть, так. Для Дар'ї і для Андрія, ну вони там подумають, підготуються, у них буде можливість відвідати екскурсію на кавове виробництво і подивитися, як готується, як смажиться і як пакується
Фантастично смачна кава. Дозволяємо собі тут подякувати, бо фоє, власне, пригощає кава Ісла. Це запорізька кава. І можна буде подивитися, як це виготовляється. Ті, хто тут зараз присутні і теж будуть цікавитися і хотіти, записуємося на екскурсію і зробимо це. Це теж буде розвіртуалізація, те, про що говорить Володя, щоб не через скло, хоча на виробництво можна буде через скло подивитися в тому числі. Отже, хто тягне руку і готовий щось сказати з учнів? Даша. Вон є, так. Даю мікрофон. Павло. Угу. Дякую. Взагалі, хочу надзвичайно подякувати за ці 2 місяці, оскільки я записувалася до медіашколи вже з чітким розумінням того, що я планую робити далі. І наразі я відчуваю, що я маю всі інструменти, всі навички і впевненість у тому, що дійсно мої плани цілком здійснені, і я вже готова почати їх здійснювати, ну, не чекаючи якогось більш слушного моменту. Також дякую всім тренерам за цікаві завдання, за підтримку, за особисте супроводження в деяких моментах і за те, що все проходило організовано, чітко і було дуже легко навчатися і приємно, тільки приємні враження. Тут треба подякувати і команді «Мейнстрім», яка долучена до цього, Сергій Андрух, який забезпечував, Олеся Лапікова, які забезпечували зум-зв'язок і організацію, ну, і технічне забезпечення, і технічне, і творче. Прошу. Так, я теж хотів подякувати всім тренерам за те, що, по-перше, вони дійсно підтягнули навички, по-друге, вони дали от напрямки, в яких далі розвиватися, ага. І, в принципі, наближатися до того моменту, щоб рухатися далі. Ага. Ось особливо хочу подякувати Андрію Куликову, так, але це тут... Дійсно, зачепило в одній з розмов дещо особисте. Угу. Тобто... Залишимо за кадром. Так. Дякую. Хто ще? Ага. Андрій тягне руку. Леві. Я хочу подякувати за час та знання, які ви нам надали. І, як я вже казала минулого разу, на останньому нашому занятті, це як було сеанси психотерапії. Коли Андрій Куликов розповідав, у мене були дуже важкі робочі дні, і кожного четверга та понеділка я отримувала таку порцію емоцій, таку порцію чогось натхненного, і це було дуже круто. Я вам дуже вдячна. Дякую. Поряд. Я хочу подякувати і тим, в кого виникла ідея зробити такий суперпроект, і тим, хто підтримав і навчав нас, хто все це супроводжував. Дякую, хлопці, ви неймовірні. Я дякую за те, що я познайомилася з цікавими, класними людьми. І мені... Я пишаюся тим, що я з вами була в команді ці 2 місяці, що я мала змогу навчатися, переймати навички, знання. І я з радістю хочу підтримувати зв'язки, які в нас виникли. Дякую вам за... мій стан, за енергію, за натхнення, викруті. Красиві. Я теж приєднуюся до всього, що було сказано попереду. Дякую тренерам за нові знання, для мене особисто нові знання. Дякую за практичні заняття, які нам проводили. І дякую за ту атмосферу, яку створили на цих заняттях. Це було відчуття, що людей об'єднує одна якась мета, одна ціль, і було дуже-дуже комфортно. Дякую вам дуже. І Андрій тягнув руку. Статика. Дякую всім, хто витрачав свій час на те, щоб навчити нас чомусь новому для нас, для те, щоб ви передали свій досвід. Для мене Запоріжжя – це місто, в яке я переїхав 2015 року. Але ви зробили це місто трошки ближче до мене, і я став ближчим до Запоріжжя, тому що по факту я мав лише зв'язок лише із співробітниками, із своєю роботою. Тому Запоріжжя для мене – це те місто,
в який я приїхав з Миколаївщини. І воно для мене було досить довго чужим. Тепер воно стало ближчим. І стало ближчим не тільки візуально, а й на слух. Колись ще в дитинстві, я пам'ятаю, радіо – це був той предмет, який можна було слухати тоді, коли було вимкнено електричний струм, віялові вимкнення. І це те, що розвивало уяву, це те, що давало змогу наблизитися до інших людей на 1000-2000 кілометрів. Дякую всім, що ви змогли нас зробити кращими і самі при цьому наблизитися один до одного. Дякую вам. Спасибі, Андрію. І тут дякуємо всім учням за такі теплі відгуки. Я б єдине сказала, що не витрачав час, а дарував час. Можна так сказати? Ну, я думаю, що варто ще сказати про те, що ми багато з колегами навчилися від наших учнів і учениць. Так. Тому що ті ідеї, які ви пропонували в подкастах або в особистій розмові, вони так само перезапускали наші журналістські, суто людські думки. Освіжали. Так. Зараз буде вручення, і я думаю, Андрій хотів додати. Ну от знову про слова, так? Витрачав час – це не означає марнував час, і ми це розуміємо. Дарував час – це ніби благодіяв, і я кажу вкладав час. Ага. Вкладав час як вкладення, яке повернеться до тебе. Тому що насправді, та, я ж казав, людина, вона шукає своєї вигоди. В чому моя вигода у цьому, окрім обіцяного, скажімо так, гонорару? Те, що десь з'явиться радіо, яке я зможу послухати. Те, що урізноманітниться моє власне інформаційне поле. Тому це вкладення із поверненням. І це інформаційне поле буде більш цілющим. Так, ми ж про це говоримо, хто тобі медіа. Спасибі. Радіо на дотик.